Протягом 2400 років пацієнти вірили, що лікарі чинять правильно. Це було помилковим уявленням протягом 2300 років. Девід Вутон, хранителі Ануса, кохання це хвороба, млинці з мишами чи дощ золотого кольору замість Colgate Total. Ні, це не ефект моїх знеболюючих, не рольові ігри чи якісь збочення. Це давні методи лікування різноманітних хвороб. Сивої давнини адже не лише п'явками і кровопусканням відома стародавня медицина, багато найдавніших медичних концепцій і найбожевільніших лікувальних процедур. Канули в забуття, залишившись у запилених книгозбірнях і бібліотечних архівах. Тому я зупинюсь на них і розповім про це на прикладах справжніх лікарів свого часу. Адже античні медики способом спроб та помилок і великій винахідливості зробили набагато менше зла, ніж астрологи, бабки-шептухи і шарлатани середньовіччя та й сьогодення. Ці лікарі були авторитетами. Ну, наприклад, те, що ми вважаємо правильним лікуванням, принаймні. Ані західній медицині. Започаткував грек Гіппократ, який народився на острові Кос в 460 році до нашої ери. А Джон Гадестан був чудовим доктором медицини з Оксфорду. Хоча й він вішав на шиї епілептикам голови Зузуль від припадків. Але про все по черзі, тому раджу відкласти канапки та чай на потім. Самолікування шкідливе для вашого здоров'я. Жозеф Гіотен, стародавньому Вавилоні, хворі або виліковувалися Самі або ж вмирали в будь-якому випадку, отримували полегшення. Причому вавилонська медицина чи навіть астрологія практично не мали впливу на самопочуття пацієнта. Вони жреці клали його на площі, а перехожі підходили до нього. І якщо самі коли-небудь страждали від його хвороби, давали йому поради, рекомендуючи зробити те, що допомогло в їхньому випадку. І нікому не дозволялося мовчки проходити повз хворого, не спитавши його, що з. Ним, Геродот у Вавилоні були шамани або жреці Асіпу та лікарі Асу. Проте пацієнти все ж довіряли першим, і до сьогодні мало що змінилось, вірячи, що захворювання були ефектом дій богів чи демонів. І щоб призначити хворому відповідну терапію, шамани, як в серіалі Доктор Хаус, шукали відповідних знаків в домі хворого, наприклад, заглядаючи свиням під хвіст. You idiot! Так звані знахарі аналізували особисте життя пацієнта і могли дійти висновку, що хворий кохався з дружиною сусіда, чи навіть з матір'ю, власною, ну або сусіда, ну неважливо. Або когось обманув, або замість так сказав ніт, або відьма вкрала його піт, і це викликало хворобу. Далі Асіпу накладав чари, зливав віск чи викачував яйця, даючи пацієнтові мікстуру з шерсті чорного собаки або червоний чай каркаде. З крапелькою або декількома, напевно, в залежності від ваги пацієнта, менструальної крові на одній глиняній табличці. Рекомендувалось робити компреси зі свинячого гною. А щоб вночі не скриготіли зуби, потрібно було спати сім ночей із черепом. Цілуючи і лежучи його по сім разів кожного дня, і як ви думаєте, такі методи діяли? Звісно, що так. Мама Вавилонського царя Набоніда адагупі не дасть збрехати. Сто і чотири щасливих роки. Мій зір був добрий, мій слух був чудовим, мої слова були точними, їжа та напої були смачними, моє здоров'я було чудовим, а мій розум був щасливим. Я почувалася сповненою. Я все, що хочеш, написав, щоб уникнути чарги о сьомій ранку до таких лікарів. А як було у Єгипті? Геродот так описує єгипетську систему охорони здоров'я. Медицина практикується за принципом поділу: кожен Лікар лікує один розлад і не більше. Таким чином, країна наповнена різними фахівцями: одні лікують очі, інші голови, треті зуби чи кишківник. Але від себе додам чудово, що завдяки тодішнім віруванням хворі могли собі дозволити йти на ризики та експерименти, адже розраховували на вічне життя після смерті. Така собі божественна страховка. До речі, поліс не покривав злоякісні пухлини, адже люди рідко хворіли на рак, тому що жили недостатньо довго, щоб потримати його. І ось чому. В папірусі Едвіна Сміта ми дізнаємося, що свіже м'ясо прикладали до ран на черепі. А від головного болю автор папірусу з Кахін рекомендував втирати в очі гусячий жир з додаванням ослячої печінки. Це все ж краще ніж прикладання до тієї ж травмованої макітри компресу сечі. Якщо у вас заболить зуб, не переживайте, вам ставлять в рота мишу, звісно, не живу. До речі, римлянам для відбілювання зубів радили полоскати їх після їжі. З золотистою рідиною, або власною, або сусіда, неважливо. Людям з катарактою в око засипали розпечене скло, очевидно, допомагало. А кров кажана втирали для кращого зору. Озі Осборн, напевно, щось про це знає. Голі сіп! Людям, які страждали на подагру, пропонувалась терапія з електричного вугра. Якщо ви лисієте, можете зробити так, як я. А можете полетіти в Туреччину, якщо маєте пару лишніх гривень. А за вподобайку під відео я поділюсь з вами безкоштовним рецептом. Вам потрібна мазь із жиру, лева, бегемота, крокодила, кішки, змії, козла та лап собаки. Користуйтесь на здоров'я. Якщо ж ви були смертельно хворі і вам ніц не допомагало, залишався крайній радикальний метод. Єгипетський медик міг зварити страусине яйце, прикласти його до рани і сказати такі слова. Виганяю ворога, який застряг у цій рані. З цієї крові виганяю зло. Цей храм не впаде. відтепер у цьому тілі немає ворога, Ісіда захищає мене. Мій порятунок, сино Сіріса. І знову я, а точніше, єгиптяни, вам допомогли, адже тепер вам не потрібні бабки, які викачують яйця і ваші гроші. Як вдячність, прийму коментар у наші дні. Проктологія користується неоднозначною славою, проте вона бере свій початок ще у стародавньому Єгипті, де була цілком шанованою серед лікарів і vip пацієнтів Власне, хранителі Ануса. Ні, це не назва панк гурту, а єгипетських проктологів, які досягли певних успіхів у цій вузькій спеціальності, а деякі методи лікування дійшли й до наших днів. Але все ж чому хранителі Ануса? Бо вони займались божественною п'ятою точкою Фараона. Справа в тім, що фотошоп існував ще 4 тисячі років тому. Царі Єгипту лише на рельєфах виглядали здоровими та стрункими. По рентгенівських знімках мумії вчені припускають, що багаті єгиптяни, особливо фараони, були насправді товстими. Вони надмірно захоплювалися жирною їжею та алкоголем, мало займаючись фізичними вправами, додаючи увазі та з часом заробляючи різні захворювання. Біля піраміди Джосера було знайдено дві. Стали з написами, що вказують на проктологію, а відповідних цілителів називали охоронцями цієї важливої частини тіла, тому повна назва почесної професії дослівно перекладається як охоронець ануса. Я знаю одного такого, і посилання на нього залишу в описі під відео. Деякі проктологи також займалися стоматологією. Піклуючись про травний тракт фараона з обох сторін, медичний папірус 13 століття до нашої ери з колекції Честера Бітті є монографією з лікування головних болей і хвороб ануса. Отож, власне, через ожиріння, а ще тепло вологу і легкий романтичний наліт антисанітарії виникали хвороби кишківника і заднього проходу, а ще довге сидіння на троні та паразити річкової риби. Тому могутні світу цього потребували догляду за делікатним божественним місцем, якими ж методами дбали про дубці? Якщо коротко, все залежало від складності хвороби. У папірусі Еберса описується лікування за допомогою рослинних сумішей та топленого жиру, майже свічки, але не ті, що за здраві, а практологічні. Рецинова олія і клізма, ба більше божественна клізма. Пояснюю, одним із методів пізнання світу людиною є спостереження. На берегах Нілу живе птах Ібіс. і єгиптяни бачили, як пташинка чистить пір'я. Тому вони зробили припущення, що завдяки своєму довгому та вузькому дзьобові вона промиває задній прохід, вихід чи вхід, то залежить від ваших вподобань. Жителі долини Нілу напевно звернули увагу на великі які очі птаха, але не такий страшний палець проктолога, як його малюють. Так за легендою, єгиптяни винайшли клізму, а птах став уособленням бога, мудрости, вчених і чиновників тота. Але справедливості заради левативи були придумані по всьому світу незалежно одна від одної. Клізми були відомі ще в стародавньому шумарі Індії, Греції та Китаї. Американські індіанці самостійно винайшли її, використовуючи сичовий міхур тварин та порожнисті кістки. Ще до відкриття Колумбом Америки місцеві використовували каучук для перших гумових леватив. Згадки про клізми зустрічаються у світовій літературі від Шекспіра до мандрів Гулівера. Також у папірусі Еберса величезна увага приділяється гігієні, витиранню попи та профілактичному очищенню організму протягом трьох днів щомісяця. У папірусі Едвіна Сміта 15 століття до нашої ери описано 50 операцій з видалення геморою, але в цій справі всіх переплюнув Гіппократ. Віддати належне чоловікові, він одним з перших зрозумів, що молитви не допомагають. Ну, хіба що заупокійні. Гіппократ вірив власним очам, вухам і рукам. Навіть мене недавно опорували методом, який придумав цей античний лікар, якість віком в 2000 років. До речі, дякую усім за моральну та фінансову підтримку у наш нелегкий час. Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео. Проте і Гіппократ помилявся і доволі жорстко, адже ще до 19 століття вчені вважали, що причиною більшості хвороб є дисбаланс чотирьох рідин крові, флегми жовтої і чорної жовчі. Але повернемось до його трактату про геморої. Рекомендую підготувати 7-8 маленьких шматків заліза, покладені на попу. Вони випалюють гемороїдальні вузли, не залишаючи жодного неспаленого. Коли залізо кладуть на хворого, голову і руки треба тримати, щоб він не рухався. Хоч кричати, треба змастити губку медом і прикласти якомога сильніше. Не жахайтеся так сьогодні. Таку штуку роблять за величезні гроші лазером. Правда, вам ще дають анестезію. До речі, геморой лікували як симптом закоханості. Кохання вважалось хворобою, формою меланхолії або депресії. Великий римський лікар Гален стверджував, що розкриття геморою є найвірнішим засобом від закоханості. Греки пішли трішки далі в лікуванні головного болю, ніж єгиптяни. Вони використовували електричних вугрів не для подагри, а для шокової терапії. Цей метод був відомий ще Платону та Аристотелю. У випадку травм черепа чи струсу мозку використовували відому вам з відео про неандертальців трепанацію. Її практикував той самий з сверлом або ж долотом. Інструменти в процесі настільки нагрівали, що збоку стояло відро з холодною водою. Після процедури кістки чистили і клали на місце, закріплюючи чорнилом або голубиною кров'ю. Багатьох ця терапія рятувала, але думаю, ви здогадуєте, що нерідко частина пацієнтів після таких операцій відправлялась до аїда. Що найгірше цей спосіб використовували для лікування психічних розладів, як ще донедавна лоботомію? А тепер гінекологія. Важливо, не сприймайте цю частину відео крізь призму сучасності. Тоді була інша мораль. Згаданий мною гален не бачив різниці між чоловіками та жінками лише тільки в тому, що статеві органи останніх заховані всередині і вважав це каліцтвом. Натомість грецькі вчені вважали, що лона самотніх жінок спраглі до уваги провокують те, що матка приміщається з живота до голови, і її неможливо спіймати. Платон вважав цей орган живим створінням. Гален, в свою чергу, з цим не погоджувався, але був переконаний, що матка може викликати пнікс – істерію. Як ви здогадались, найкраще лікування це палка або гарячий день, або закуток Криму чи помпеї. Якщо це було з якоїсь причини неможливо, то матку потрібно було викурити. Гіппократ пропонував дезінфекцію спалюванням вовни, сірки та клею. А також натиранням паху жінок і внутрішню сторону стегон солодким мастилом. Деякі генії використовували спалену шерсть і подріблених клопів. Був ще один вихід ситуації, з якої сміялись римські сатирики. Лікарі самі пропонували свої внутрішні масажі, щоб вилікувати страждаючу жінку. Місячні вважались стихією. З якою треба просто змиритись, як з приливами та відливами, чи ураганами, але ці дні, які істерія, були небезпечні для здоров'я, теж якщо їх не лікувати. Гіппократ. дівчина від гострого запалення божеволіє і дичавіє. Вона говорить жахливі речі. Ведіння, які її переслідують, кажуть їй стрибнути, кинутися в колодязь і втопитися. На жаль, грецькі погляди на тему місячних століттями впливали на теорії наступних поколінь медиків та на забобони, які існують сьогодні. Через червоні дні кисне вино ржавіє залізо, вистрілюють закрутки та засихають дерева у випуску British Medical Journal 1878-го Дискутували, чи можна жінці під час менструації дозволяти втирання приправи сквашених огірків у свинину. Діалос донедавна був лікарем. Тепер він влаштовує похорони, і він досі вчиняє те, що робив як лікар. І на десерт римляни. З греками вони не любились, тому методи лікування були різними. Той самий Гален був греком за походженням і вважав, що жителі вічного міста вміють лікувати лише бородавки. Проте римлян найбільш цікавила стоматологія. Історик Пліній старший від зубного болю радив використовувати лівий зуб гіпопотама або попіл з вовчого лобу. Перетравлену їжу з під хвоста вівці юзали для міцності щелепи, а найкраща зубочистка була з кісток ящерки, впійманої під час повні. Пір'я птахів не рекомендувалось, бо викликало неприємний запах. Проте найвищої майстерності римляни досягли в фармакології. Точніше, не те, що для здоров'я, а скажімо так, в приготуванні отрут. Можете глянути моє відео про локусту, нерона та агрепину. Поет Ювенал писав, що кожен, хто хотів досягнути успіху, повинен був розумітись на трунках. Клятва Гіппократа каже, не нашкодь. Проте імператора Клавдія отруїв його ж медик. Лікарі у вічному місті були професійними кілерами. Якщо ви бажаєте послухати про медицину серед та інших епох, ви знаєте, де натиснути вподобайку і що потрібно написати. На сьогодні це все до наступного. І пам'ятайте, що історія. Це анамнез людства.